продюсер від компанії InnovaSeeds. Зараз ми подивимося, яке насіння всередині. Відкриваємо баночку. Баночка герметично закрита. Ось відкриваємо. Бачите, що вона закрита, і дивимося, яке гарне насіння. От таке оброблене таким кольором. Висипаємо. Все насіння однорідне, гарно оброблене, без різних домішок. Все супер якості. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити вихід нових відео.